будем жить. Полетал шахет вокруг моего дома, покружил тут. Думал, что я испугалась. Сейчас буду уезжать из Харькова в деревню вместе с котом. Даже видосик мне подбросили, как мой котяра хочет в деревню. Согласен, навіть корову сам подає, як Простоквашина. Ну, звиняйте. Ми любимо Харків і нікуди звідси не поїдемо. Так і знайте, росіяни, не віддать вам нашого Харківа, як своїх вух.